Отже, ми вітаємо вже в нашій студії наших творчих гостей. Це в нас сьогодні до нас вітала Тетяна Чухно. Вітаємо вас. Добрий Це вечір. солістка гурту народної пісні «Зори цвіт» та Надія Жади, художній керівник цього гурту. Вітаємо в нашій студії. Доброго Бачу, ви дня. Таки в яскравому сьогодні нашому національному костюмі, так? Так. І зараз я думаю почати нашу розмову слід з того, що «Зорицвіт» цьогоріч відзначає такий маленький ювілей – 10 років від свого існування і творчої діяльності. Вже 10 років! Скажіть, як ви гадаєте, це вже 10 років творчої діяльності чи 10 років творчої діяльності? Як правильно? Ні, я думаю, що це не так вже й багато для творчої діяльності колективу. У нас є такі славетні колективи в Миколаєві, як Прибузький народний хор, який було засновано в 71-му році, вже там 45 років, то це вже історія. Вони побували за кордоном, встигли відточити свою майстерність. А 10 років – це таке маленький відрізочок творчого життя. Але для вашого колективу 10 років – це також великий крок і певні і досягнення, і значні досягнення, і ряд труднощів, які прийшлося долати. Що вам, от ви як керівник, можете що найбільше запам'яталося за ці 10 років? Ну, за ці 10 років дуже багато відбулося. Тому що, по-перше, щоб створити цей колектив, потрібно було, хотілося, це було велике бажання створити щось цікаве у нашому місті. Хори є, а ансамблі такого напрямку, народні ансамблі, практично їх не було. Можна сказати, що ми перші. І дуже було цікаво починати працювати. Я сама викладаю дисципліну постановку голосу. Тобто я працюю індивідуально з учнями, це по 45 хвилин урок. А це для мене було таке щось цікаве, щоб зібрати гурт і створити такий цікавий колектив. Мою думку, це вдалося. А давайте подивимося, як це вдалося. І така, може, як візитна карточка або як привітання від наших гостей. Поїхав мій миленький, десь поїхав, та й немає, серце жалю замирає, серце жалю замирає. Тебе не любила, то спокійно в світі
рамковий музичний подарунок від наших гостей, від «Зори Цвіту», представники якого зараз знаходяться в нашій студії. Отже, як бачимо, ви робите такий серйозний дуже акцент на справжньому народному співі, так? Так. В чому полягає робота колективу? Ну, робота колективу – це дуже така кропітка праця. В колективі 10 чоловік, 10 коли 11 чоловік студентів, і ми працюємо після пар. Коли пари закінчуються, ми збираємося, це буває з 7 години вечора, може бути і до 10, ну, до 9 години. Такі вечірні репетиції. Так, вечірні репетиції. Студенти, у них немає цієї дисципліни, просто вони самі заохочені, ну, любов'ю до української народної пісні, скажімо так. Ми розвиваємося тим, учимося розуміти українську народну пісню, відчувати її душею, не просто передавати якось технічно, а відчувати душу нашої української народної пісні, тому що українська народна пісня – це душа народу. Таню, я б хотіла запитати вас, що ви відчуваєте, коли виконуєте українські народні пісні? Ну, по-перше, мені це дуже подобається, тому я відчуваю, дійсно, таку енергію, знаєте. От, ну, і в ансамблі мені дуже подобається. Як ви прийшли до цього колективу, до української пісні? Як це сталося? Ну, взагалі до української пісні я прийшла випадково. Ну, моя подружка мене просто позвала, сказала: «Таня, от я хочу поспівати». Ну, це було в 10 класі. «Може, ти зі мною підеш, щоб нам було веселіше удвох?» І я кажу: «Ну, давай підемо». І якось так все завертілося. Я зрозуміла, що без цього просто не можу вже жити, і що це, ну, не просто хобі для мене, а щось дійсно більше. Скільки років ви вже займаєтеся співом? Виходить, що десь 5 вже. Десь 5 років. Так. За ці 5 років розкажіть про репертуар і яка пісня була ваша? Де ви берете, по-перше, репертуар, музику до цього репертуару? Тобто це ж народні пісні, да? І не завжди, як ми знаємо, є навіть клавір для цього, так? Да. Ну, я беру ці пісні. Наприклад, я коли в Києві в магістратурі навчалася, то я там спілкувалася з ансамблем, який з Луганської філармонії приїхав, «Славія», і спілкувалася з керівником. І мені дуже сподобалися обробки керівника ансамблю. «Славія» зараз вони називаються «Джерела». І я беру кращі обробки цього керівника до свого репертуару. Також переслуховую дуже багато автентичних пісень. Тобто це автентика – це такі первинні джерела, які співали наші пісні, які дідусі, бабусі співали. І я беру ці твори. Я хочу, щоб народ слухав, щоб публіка слухала, знайомилася з цими піснями, щоб вони не забувалися. Тому що раніше в селі співали, а зараз уже старі люди помирають, не передають своє мистецтво дітям. Раніше вони переслуховували, діти переспівували. А зараз ми, як навчальний заклад, залишилися, що можемо передавати таке мистецтво народне. І це дуже, мені здається, на мій погляд, дуже цікавим. І ми переспівуємо ці пісні, тому що їх, оці першоджерела, потрібно чітко передавати, нічого не спотворюючи. І так, як вони співали наші дідусі, бабусі, це дуже складно. І є свої особливості в цьому виконанні. Якщо ми зараз, ви почули, заспівали пісню, це пісня, оригінальна обробка української народної пісні. А коли співається автентика, от Тетяна сьогодні нам покаже це, коли співається автентика, то там ми можемо брати дихання посеред слова, що в професійному співі вважається за помилку. Але тут ми зберігаємо все те, як воно було. Да. Ну, гаразд, Тетяна, може ви нам зараз хоч трішечки заспіваєте? Ні, давай Тетяна заспіває нам наприкінці нашої розмови. Хай вона нам побільше заспіває. Сюжет про історію колективу я хочу показати нашим глядачам. Історія створення ансамблю народної пісні і танцю «Зори Цвіт», нині зі званням «Народний», почалася ще в далекому 2005 році, коли любов до народної пісні згуртувала студентську молодь навколо викладача Миколаївського коледжу культури і мистецтв Надії Жадик. Саме вона стала керівником тоді ще вокального гурту і розпочала активну роботу над іміджем колективу. Творчим джерелом для гурту стала фольклорна пісня, основана на місцевих та регіональних традиціях півдня України. Ці пісні отримали нове життя, зазвучавши в новому сучасному стилі. Музика.
короткий термін колектив став популярним в Миколаївській області. Його запрошують на національні та обласні конкурси, фестивалі та телевізійні програми. У 2008 році вокальний гурт з'єднався з хореографічною групою Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв під керівництвом магістра Ольги Мерлянової. Так і утворився ансамбль народної пісні і танцю «Зорецвіт». А вже за рік колектив завоював гран-прі 13-го телевізійного конкурсу молодих виконавців «Обрій». У 2012-му став лауреатом всеукраїнського відбіркового конкурсу фестивалю «Червона рута». Тож року колектив отримав гран-прі у міжнародному конкурсі фестивалі народної музики «Самородки-2012». А у 2013-му на фестивалі народної творчості на Національному сорочинському ярмарку. Цього року ансамблю випала честь відкривати приміщення нового американського центру посольства США в Києві. На відкриття відбувся спільний концерт американської фолк-групи «Tumbling Bones» з народним ансамблем народної пісні «Зорецвіт», де кожен розкривав національні особливості народних пісень. «Зорецвіт» святкує 10 років з дня заснування. Бажаємо його учасникам творчого натхнення, професійних успіхів та злетів. Отже, як бачимо, не просто 10 років творчості, а таки 10 років творчості. Бо так багато здобутків і надбань. Я навіть бачу, що ви співали з американським колективом, кантрі-колективом «Tumbling Bones», який приїжджав до нас і давав концерт у Миколаївському російському академічному театрі. Ми дивилися цей концерт. Як це сталося, як ви з ними співали? І взагалі з іншими артистами ви співпрацюєте? Так, ми співпрацюємо з іншими артистами. Якщо відповідати на ваше перше питання про ансамбль кантрі «Tumbling Bones», то у нас дуже ми тісно з ними співпрацюємо. Зараз ми з ними переписуємося, підтримуємо зв'язки. Вони приїздили в листопаді місяці до нас, це був їх перший тур по Україні. І прийшли до нас в училище. От Тетяна з Віктором Алхімовим пішли після концерту за куліси, заспівали їм пісню. І вони зацікавилися і захотіли прийти до нас в коледж і послухати наш ансамбль. Як вони потім самі казали, коментували, що ми їм дали приватний концерт. Ну, ми одяглися в костюми і десь годинку так поспівали для них. Да, вони були співали. Різні пісні, увесь наш репертуар. Так, весь наш репертуар. А що вразило американців найбільше? Їм сподобалася пісня «Летіла зозуля». Та й стала кувати. Да. Там 4 хлопці, вийшли наші дівчата. Ти питаєшся, що вразило американців найбільше? У нас і хлопці. Да. Вони записували, потім ще не встигли від'їхати, телефонують нам і кажуть, що ми слухаємо. І ось давно-давно вони слухали «Летіла зозуля». Вони в нас попросили ноти. І ми їм вислали слова, щоб вони теж вивчили пісню. Вони б могли з нами заспівати на цьому концерті, який ви щойно побачили, якби перекладач вчасно відправила їм ноти і слова, які ми дали. Тому що вони попросили, щоб ми з ними заспівали. Ви зараз чули «Spiritual». Ми з ними ще співали одну пісню «Кантрі», яку склав їх вокаліст. І так
Також ви бачили, що ми танець з ними розучили. На жаль, у нас дуже було мало часу на це, тому що перекладач подумала, що нам досить і трьох днів, і переслала нам не ноти, а просто відео цього спірічуелсу. Угу. І ми, нам на слух. І дякуючи тому, що у нас є чудовий викладач Ольга Лужинська, яка зробила нам швиденько аранжувала це, цей твір, і ми його вивчили. І, на мій погляд, достойно у нас, але потрібно більше часу, щоб цей стиль війти. Ну, ми намагалися зробити, хлопцям сподобалося. Американці були дуже задоволені. І... Ну, а тепер для задоволення наших телеглядачів. Таня, заспівайте ж нам що-небудь вже таке гарне-гарне. Давай, летіла Зузуля, так? Ні. Ні, я хочу іншу. Ну, давай, давай яку хочу. Зелена я чую, що це справжній такий аутентичний спів. От, і навіть десь навіть такий, ну, південь такий, ну, трішечки. Полісся. Да. І я хочу сказати, чому ми от летіла Зозуля. Тому що там повинен гурт співати і не буде того враження. Тому ми вибрали таку сольну пісню, щоб ви глядачі зрозуміли, ми, да. Ми чуємо так, що спів, навіть аутентичний спів з таким кінцевкою, да, так, кінцевим, да, таким, да, специфічним таким, що притаманно автентично. Таню, ви завжди знали про такі властивості потужні свого голосу, такі чарівні? Ні. Я взагалі думала, що я не вмію співати. В школі вчителька, коли всі співали, давала мені можливість, а я, ну, трошки соромилася, вона вже казала, та не треба вже нічого. А потім от прийшла в колектив і, ну, якось відкрилася. І полюбила вже так. Це. Надю, як вам вдається відкривати ось такі таланти, такі перлини? Може, і я перлина якась? Може, ми теж голос приховано? Може, я про нього це не можливо. Знаю? Як відкрити? Та перлина, зараз... перлина. І квіточка, і перлина, як приємно. Як от, може, батьки чи наші талановиті глядачі дивляться і не знають, що в них талант є? Як відкрити? От, що, ну, я думаю, що все-таки всередині у кожної людини є якийсь хист, є якийсь талант. Але, ну, багато залежить від природи. Тетяні природа дала дуже багато, але вона була дуже сором'язлива. Вона і зараз залишається такою скромною дівчиною, сором'язливою. Але з часом вона відкриває в собі, не соромиться показати те, що її дала природа. З чого ви починаєте репетицію? Або роботу з новачками? Ну, роботу з новачками, ви бачили от нашу розпіву. Вітання, да? Сольфеджо. Ну, так, це комплексне таке навчання. У них є навчальні дисципліни, музичні дисципліни, сольфеджо, теорія. А постановку голосу ми починаємо з дихання.
вчимося дихати. Як правильно дихати, щоб мати красивий голос? Глибоко дихай. Це дуже така широка тема, і вона потребує дуже багато часу. Прийдете до нас, вчити глядачів співати. Використовую в своїй практиці дихальну гімнастику Стрельникової. І раджу всім. Ну, це комусь що близьке. У кожного своя методика. Я знаю, що у вас великі труднощі є із вашим колективом в тому плані, що його учасники змінюються, виростають. Як кожен, мабуть, студентський колектив сьогодні, хтось прийшов, хтось пішов, але приходять люди. Як вдається отримувати високий рівень? Ну, це насамперед, насправді, це дуже складно, дуже. У мене вже четвертий склад. Оцей склад, що ви бачили, 4 роки відпрацював, це 9-класники, 15-16 років дітям. І в цьому році випускається 6 чоловік із 10. Ну, будете набирати нових, таланти? Я не те, що набираю нових, я готую, тому що поступили на перший курс, на другий, третій, у нас 4 курси, і я вже вибираю кращих. Я підбираю їх не тільки по тимбральним ознакам, яким, щоб вони злитність була, голосі все, а ще і намагаюся... Зріст, зовнішність, пластика. Ну і намагаюся людські якості. Так, звичайно, щоб вони звичайно енергетично підходили одне одному, тому що це дуже має велике значення, як люди подають це, як вони закохані в цю пісню. У мене в ансамблі, це дуже, може, буває рідко, кожен – це зірочка. Це солісти. Якщо ви бачили перше відео, заспівала там Ганна Васильченко. З нею я ще працюю в музичній школі по годиннику. І з Ганною я працювала з 12 років, а зараз їй 19 років. От я її випускаю, як уже щось своєрідне таке. Зараз, чи можна попросити вашу зірочку ще нам щось таке заспівати, щоб на душі тепло було? Хочу просто, перш ніж Таня нам ще раз заспіває, таку ранкову якусь, потужну таку, щоб прокинулися люди, захотіли поспівати і з піснею пішли по своїх справах, і в душі б вона бриніла. Перспективи у вас які? От ви вилітаєте із Зорецвіту дуже скоро. І що на вас чекає в майбутньому? Я поки що не вирішила повністю, але в мене є така мрія вступити в університет імені Шевченка на кафедру фольклористики. Угу. Ну, тобто все одно будеш продовжувати співати? Хотілося б так. Та здійсняється мрії. Просимо вас, да. Просимо вашу зірочку ще на щось таке заспівати. Хоч один куплетик. Один куплетик, так. Давай. Може, сидячи. Давайте разом. Спросимо. Співай за мною. Давай, співай. Надія. Ну, разом давайте, просять тут. Підтримайте студентів. Летіла зозуля через мою хату. Дякую вам, бажаємо вам успіху. Будемо вітати вас із вашим маленьким, але вже великим серйозним ювілеєм. Бажаємо вам гарних перспектив вашої творчості, бо те, що ви робите, ви підіймаєте і українську культуру, і даєте всьому світу навіть зрозуміти, що українське мистецтво, українська культура – це первинна. Вона є, вона буде жити надалі. Бажаємо вам успіху і раді, що ви до нас завітали. Дякую. Я хочу сказати ще, що дуже потрібно любити своє і потрібно поважати чуже. І тоді все буде добре. Дякую, приємного вам продовження дня і доброго ранку.